Парад слонів у столиці Шрі-Ланки – Коломбо. Кілька десятків цих тварин вдягають у різнокольорові костюми і водять вулицями міста. Так місцеві жителі відзначають буддийське свято Меденпоя. За священними текстами, саме цього дня Будда приїхав до свого батька, короля Судохана. Місцеві жителі в костюмах і масках танцюють і б'ють у барабани. Вулиці Коломбо заполонили туристи. Подивитися на дійство прийшли десятки тисяч людей.